ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі «Д1». У студії працює Маргарита Кузьменко. Мої вітання. Про ситуацію на Дніпропетровщині та вчорашні прильоти поінформували голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук та голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Вони повідомили про те, що на ранок прийшли погані новини. Під завалами будівлі автотранспортного підприємства, яке знищила ворожа ракета, рятувальники знайшли двох загиблих – чоловіка та жінку. Зараз у нас семеро поранених через учорашній ворожий приліт у Дніпро. Серед них і 6-річний хлопчик. Його зачепило склом від розбитої вибухом шибки. Двох людей медики ушпиталили, п'ятеро лікуються вдома. Ці люди опинилися у епіцентрі вибуху. Вони не були військовими. У них не було зброї. Там було мирне підприємство, де працювали мирні люди. На місці прильоту фахівці виявили уламки ракети «Калібр». Напередодні ворог направив на нашу область 6 таких ракет. 4 з них наші військові збили. У Криворізькому районі ніч і ранок знову напружені. Ворог кілька разів вгатив з артилерії по двох громадах – Зеленодольській та Широківській. Люди, на щастя, не постраждали. У Великій Костромці зачепило лінію електропередач. Село частково без світла. Енергетики поки не можуть розпочати роботу. Там небезпечно. Також вранці в Дніпрі пролунали нові вибухи. Будьте обачнішими. Про масову атаку на Дніпропетровщину поінформувала головний фахівець відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області Дарина Цуркань. Ворог вдарив по Дніпропетровщині 6 ракетами. Це масова ворожа атака по області. Агресор вдарив по нашому регіону одразу 6 ракетами. За уточною інформацією, наші військові збили 4 із 6 ракет, які ворог направив на області. 3 на Синельниківським районом і 1 на Дніпро. 2 ракети, які прилетіли у Дніпро, зруйнували 2 підприємства. Це промислове та транспортне. У транспортній компанії удар спричинив пожежу, яку рятувальники вже ліквідували. Попередньо там пошкоджено 21 легковий та 13 вантажних автомобілів. Знищені будівлі, бокси та ангар. На місці працює 41 рятувальник та 11 одиниць пожежно-рятувальної техніки. Наразі там проводяться розбір завалів та шукають людей. Також приліт зруйнував залізничну інфраструктуру. Наразі рух потягів зупинено. Попередньо пошкоджено кілька житлових будинків. У Синельниківському районі через уламки збитої ракети на відкритій території сталася пожежа на загальній площі 1 гектар. Загорання вже ліквідовано. Також протягом дня агресор обстріляв зі ствольної артилерії Криворізький район. Знову бив по мирним населеним пунктам – це по Зеленодольську та Великій Костромці. У Великій Костромці поранено 31-річний чоловік. Осколками йому зачепило ногу. У селі попередньо пошкоджено приватний житловий будинок та господарча споруда. У Зеленодольську обійшлось без постраждалих і руйнувань наразі там немає. Далі більш детально про хід пошуково-рятувальних робіт після ракетного обстрілу. Ворожа ракета, яка влучила по транспортному підприємству у Дніпрі, забрала життя двох людей. Рятувальники дістали з-під завалів фрагменти тіла чоловіка та жінки. Загиблі якраз опинилися в самому епіцентрі вибуху. Пошуково-рятувальні операції наразі завершено. Нагадаємо, що агресор випустив на Дніпропетровщину 6 ракет, 4 з яких збили наші військові. 2 ракети вдарили по промисловому підприємству та транспортному. Там зруйновано залізничну інфраструктуру, пошкоджено кілька житлових будинків. На місці прильоту виявили рятувальники безпечні уламки від ракети «Калібр». 2 громади Криворізького району знову опинились під ворожими обстрілами. Кілька разів ворог вдарив з артилерії Криворізький район. Поцілив по 2 громадам – це Широківська та Зеленодольська. З людей наразі ніхто не постраждав. У Великій Костромці перебило лінію електропередач, село частково без світла. Ремонтна бригада наразі не може приступити до виконання робіт, адже там наразі небезпечно. Про ситуацію у Кривому Розі, упорядкування міста, допомогу малозабезпеченим родинам повідомив керівник військової адміністрації Олександр Вілкул.
В Кривом Роге ситуация полностью контролируется военной администрацией и ВСУ. Работают все органы власти, социальные учреждения, коммунальные предприятия. Город живет почти мирной жизнью. Сегодня начался второй этап помощи криворожанам по выдаче бесплатных продуктовых наборов за средства городского бюджета. Все 28 пунктов выдачи во всех районах города открылись вовремя. Я вчера просил не приходить всех в первый день. Наборов вот точно хватит на все 56 тысяч криворожских семей, которые получат помощь на этом этапе. Наборы будут выдаваться до тех пор, пока все их не получат. Тем не менее, людей пришло очень много, но работники пунктов, слава богу, справились. Только за сегодня выдано уже 10 575 наборов. Еще раз обращаю ваше внимание. Точно не стоит торопиться, вы точно все получите. Полагающуюся вам помощь в удобное для вас время. Еще хорошие новости из мирной жизни. В Кривом Роге начата промывка реки Старая Саксагань в центрально-городском районе. Для этого из Карачуновского водохранилища в русло речки будут перекачаны 340 тысяч кубометров воды. Наполнение реки новой водой будет продолжаться до сентября. Вечно недовольные, конечно, скажут, что это не своевременно. Но я скажу, что если этого не сделать, то река в центре города превратится просто в вонючее болото. Я этого допустить точно не могу. Кривой Рог сегодня работает как одна большая команда. Каждый на своем месте. Криворожане объединились для работы на победу с первого дня войны. Сегодня в очередной раз встречался с теми, кто вместе с военной администрацией города работает над укреплением обороны, помогает военнослужащим, поддерживает переселенцев. Это работники и органы местного самоуправления, предприятия, организации города, образования и культуры, предприниматели и наши уважаемые волонтеры, которые объединились в борьбе против агрессора. Огромная всем благодарность от военной администрации, Совета обороны города и всех криворожан. Работаем дальше. И я уверен, будут еще такие встречи и награждения, потому что тех, кто реально работает в Кривом Роге для победы над врагом, действительно очень много. И самое главное, и наши военные, и переселенцы, и те горожане, кто в этом нуждается, реально чувствуют нашу поддержку. Сегодня я остановился больше на мирных новостях. Мы действительно делаем все возможное, чтобы их было как можно больше. Но прошу не забывать, что идет война, и она очень рядом. И то, что наш город сейчас живет почти мирной жизнью, это титаническая работа и подвиг наших вооруженных сил, Нацгвардии и теробороны. Доба у Новомосковську минула спокійно. Про це повідомив очільник міста Сергій Резнік. Тривають поточні ремонти доріг, комунальники забезпечують надійне функціонування мереж, допомагаємо Збройним силам України, переселенцям і соціально незахищеним новомосковцям. Віримо в перемогу. Про ситуацію у Нікополі та навколо нього повідомив міський голова Олександр Саюк. 29 червня, середа. Ніч в нас минула спокійно, без надзвичайних ситуацій. Вся інфраструктура міста Нікополя працює, всі комунальні підприємства працюють. В межах доріг біля Нікополя в Нікопольському районі російських військ немає. Ситуація в напрямку Херсона контрольована. Хочу побажати вам спокійного трудового дня. Тримаємось, все буде Україна. У Кам'янському доба минула без надзвичайних подій. Про це повідомив очільник міста Андрій Білоусов. Станом на цю хвилину у місті все нормально. Нехай день буде спокійним та мирним. Безмежна шана та повага нашим захисникам і захисницям. Правоохоронці та розвідка України роблять усе, щоб встановити всіх російських військових, які відповідальні за терор проти наших міст, сказав у зверненні президент Володимир Зеленський. Прошу пряму мову. Українці, українки, всі наші захисники і захисниці. Щойно я взяв участь у спеціальному засіданні Ради безпеки ООН, яке було скликане на прохання України. Скликано Албанією, ця держава головує в Радбезі. Ми задіяли усі міжнародні важелі, щоб притягнути Росію до відповідальності за державний тероризм, за все зроблено російською армією проти українців в Кременчуці, в Очакові, в Лисичанську, в Харкові, в Дніпрі, в багатьох інших містах нашої держави. Станом на цей вечір загальна кількість російських ракет, які ударили по наших містах, вже 2811.
А скільки ще авіабомб, скільки артилерійських снарядів? Рада безпеки ООН сьогодні стоячи вшанувала пам'ять усіх українців, вбитих російською армією на нашій землі. Члени російської делегації озирнулись на усіх присутніх в залі Радбезу і теж вирішили встати, просто щоб не виглядати вбивцями відверто. Але всі знають, що це саме російський терор, саме російська держава вбиває ні в чому невинних людей на цій війні, розв'язаній проти українського народу. Я закликав ООН скористатись вже наявними механізмами статуту ООН, щоб припинити російські маніпуляції структурами організації і щоб створити спеціальний трибунал для розслідування дій російських окупантів на українській землі. Правоохоронні органи і розвідка України роблять все, щоб встановити усіх російських військових, які відповідальні за терор проти наших міст. Прізвище, обличчя і вся інформація про кожного з цих терористів будуть відомі світу. Ніхто з них не зможе уникнути відповідальності і персональних санкцій. Для цих осіб буде недостатньо. Вирок суду і тюрма. Ось це мінімум, на який вони заслуговують. І окремо хочу сказати про відповідальність тих російських пропагандистів, які брешуть про цей терор, які намагаються виправдати дії російської армії. Кожен із вас також буде покараний. Ми маємо всі докази того, що роблять російські військові проти наших людей. Сьогодні я хочу завершити це звернення одним з таких доказів, щоб ніхто не смів обманювати щодо ракетного удару по торговельному центру в Кременчуці. Російська ракета ударила саме по цьому об'єкту. Ціле спрямовано. Очевидно, що такий був наказ. Очевидно, що такі координати отримали російські вбивці для цієї ракети. Вони хотіли убити якнайбільше людей в мирному місті, в звичайному торговельному центрі. Ось як це було в Кременчуці. І за цей акт державного тероризму, як і за всі інші, Росія буде відповідати на полі бою в Україні посиленням санкцій і обов'язково в трибуналі. Я вдячний всім, хто захищає Україну. Підписав сьогодні новий указ про нагородження наших героїв. Ще 314 учасників бойових дій відзначені державними нагородами. Вічна слава нашим захисникам і захисницям. Слава Україні! Героям слава! Оперативна ситуація щодо російського вторгнення від Генерального штабу Збройних сил України. Розпочалася 126-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. На Волинському та Поліському напрямках триває перевірка бойової готовності Збройних сил Республіки Білорусь. За наявною інформацією, на період з 28 червня по 16 липня поточного року у Гомельській області сплановано проведення військових зборів з військовозобов'язаними. За планами зборів будуть відпрацьовані питання формування окремих стрілецьких батальйонів територіальних військ, проведення бойового злагодження, а також організація охорони та оборони об'єктів. Зберігається загроза авіаційних та ракетних ударів з території Республіки Білорусь по об'єктах на території України. На Сіверському напрямку противник продовжує утримувати у прикордонних районах на території Брянської та Курської областей до 3 батальйонних тактичних груп зі складу 1-ї танкової та 20-ї загальновійськової армії і підрозділів повітряно-десантних військ. Агресор обстріляв з артилерії позиції Сил оборони у прикордонних районах Сумської та Чернігівської областей. З метою вогневого ураження прикордонних районів Сумської області відзначено розгортання в безпосередній близькості до державного кордону України реактивних систем залпового вогню «Град». На Харківському напрямку підрозділи противника основні зусилля зосереджують на утриманні раніше зайнятих позицій. З метою уточнення положення наших військ ворог провів повітряну розвідку в районах населених пунктів Циркуни та Кутузівка. На Слов'янському напрямку ворог основні зусилля зосереджує на веденні штурмових дій з метою виходу на рубіж Богородичне-Краснопілля і створення умов для подальшого наступу на Барвінкове та Слов'янськ.
здійснював обстріли позицій наших військ у районах населених пунктів Маяки та Серебрянка. У рамках логістичного забезпечення та комплектування військ, що зазнали втрат, противник перемістив до визначених районів озброєння та військову техніку. На Донецькому напрямку основні зусилля ворога зосереджені на веденні бойових дій на Лисичанському та Бахмутському напрямках з метою оточення міста Лисичанськ. На Лисичанському напрямку ворог продовжує наступ у напрямку Вовчоярівка-Верхньокам'янка. На Бахмутському напрямку веде наступ у напрямках Мідна Руда – Клинове. Має частковий успіх. Закріплюється у північній частині Клинового та поблизу траси Е40 у районі Вуглегірської ТЕС. З метою збереження темпу наступу на зазначеному напрямку окупанти посилили угруповання однією батальйонною тактичною групою. На Новопавлівський напрямок окупанти перемістили до двох батальйонних тактичних груп Завдіївського та Бахмутського напрямків. На Авдіївському, Курахівському та Запорізькому напрямках ворог активних дій не вів. Здійснює систематичний вогневий вплив з метою сковування підрозділів Сил оборони України та недопущення їх перекидання на інші напрямки. На Південно-Бузькому та Таврійському напрямках підрозділи загарбників основні зусилля зосереджують на утриманні раніше зайнятих рубежів, недопущенні проведення нашими військами контрнаступальних дій у Херсонській та Миколаївській областях. На Криворізькому напрямку ворог з метою посилення своїх підрозділів перемістив у визначений район до однієї батальйонно-тактичної групи. На Миколаївському напрямку з метою прикриття районів зосередження озброєння та військової техніки агресор додатково розгорнув зенітну ракетну батарею С-300ВМ. В північно-західній частині Чорного моря корабельне угруповання Чорноморського флоту Російської Федерації продовжує виконувати завдання з блокування морських комунікацій та веде розвідку. У готовності до застосування ракетного озброєння в акваторії Чорного моря перебуває три носії крилатих ракет морського базування типу «Калібр». Наші літаки та гелікоптери продовжують завдавати авіаційних ударів по скупченнях живої сили та військової техніки противника на визначених напрямках. Окупанти і далі зазнають значних втрат у боях із силами оборони України. Разом переможемо! Слава Україні! Понад 3 мільйони українців прийняли у сусідній Польщі за час російського вторгнення в Україну. З особливою увагою і теплотою тут зустріли малечу. Деталі у сюжеті нашого власного кореспондента Варвари Мішиної. Фонд «Веда Проджект» разом з режисером Миколою Мішиним поставили для українських дітей виставу «Кіт у кедах» за мотивами казки Шарлі де Перо «Кіт у чоботях». Це дуже важливо саме зараз підтримати наших дітей, яких тут дуже-дуже багато, але не тільки дітей, а і їх батьків, тому що вони теж в такій же самій ситуації, як і ми усі. Тому я вважаю, що це велика справа, яка зараз йде. Трупи акторів з України та Польщі грають спектакль для дітей безкоштовно. Не тільки у Варшаві, а й у інших містах, де знайшли прихисток українські діти. Зараз є дуже важливий час для нашого народу, для українців. І ми намагаємось всіми можливими способами допомогти Україні, допомогти українським дітям, людям, які знаходяться у Польщі. Не тільки гуманітарна допомога, фінансова чи надання житла, але також ми маємо прекрасну виставу, яка називається «Кіт у чоботях». Автором вистави є Микола Мішин. Я хочу розповісти про цю ідею. Ця ідея є створена для українців, для українських діточок, але також в нашу виставу приходять і польські діти. Те, що ми бачимо після вистави, це просто щасливе обличчя, які нас не відпускають, які потребують цього повітря. Кожна сцена в алегоричній формі пропонує орієнтири, які допомагають людині випробування війною. Завдяки сучасному сценічному оформленню та нової інтерактивної драматургії діти виходять з залу щасливими і впевненими в справедливості і перемозі добра, а з ним і України. Точно зруйную вашу
українці рятують цей світ, борючись з російською агресією, не тільки за допомогою зброї, а й на культурному фронті. І роблять це, не втрачаючи людяності і любові заради майбутнього дітей не тільки в Україні, а й у всьому світі. Варвара Мішина, Варшава, Польща, спеціально для Д1. І про погоду на середу 29 червня. У Дніпрі триматиметься ясна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від 21 градусу тепла вночі до 31 градусу тепла вдень. Вітер північно-східний до 4 метрів на секунду. Телеканал Д1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. На цьому випуск новин завершується. У студії працювали Маргарита Кузьменко. Вже за декілька хвилин наш ефір продовжить телемарафон «Простір свободи». І до мене приєднається мій колега Ян Андрусенко. Тож, не перемикайтеся, долучайтеся до нашого ефіру. Україна переможе, бо ми єдині. Не будьмо байдужими, допоможімо нашим воїнам. Кожна гривня перерахована на рахунок Збройних сил України. Наблизить нас до такої довгоочікуваної перемоги. Слава Україні! Д1 розширює простір інформаційної свободи. Слідкуйте за останніми новинами онлайн. Цілодобова актуальна інформація на d1.ua. Інтерв'ю з експертами в прямому ефірі на YouTube-каналі D1. Все найголовніше в одному місці на Facebook D1 News Channel. Дивись, читай, слухай, приєднуйся до обговорень. D1. Простір свободи.